Вітаю вас, дорогі автолюбителі. Сьогодні я розповім про один ще прилад, який випущений компанією Certec як EOM-продукт. Даний прилад створений виключно для Tesla. Чому для Tesla? Що це таке? Насправді ми знаємо, що ми всі користуємося Android-ом, і ми займаємося в тому числі Android-магнітолами, але Tesla обділена Android-ом. Звичайно, існують варіанти, де можна встановити магнітолу на Tesla на Android, і це дійсно існує і працює, але є простіший варіант адаптувати той монітор, який є на Tesla Model 3, Model U, Model X, нового покоління, в тому числі Plaid, спеціальним додатковим приладом, який буде створювати CarPlay або створити Android Auto відповідно. Я сьогодні вам показую цей прилад, одразу хочу сказати, що він існує декількох варіацій. Один із варіантів – це коли він має власну сім-карту, це для тих випадків, коли у вас не працює інтернет в самій Теслі, а якщо інтернет є в самій Теслі, можна використовувати ось цей прилад. Ну, крім того, цей прилад дозволяє саме ця версія недорога, яка дозволяє ще й використовувати інтернет з роздачі вашого мобільного телефону. Тобто не використовувати сім-карту при підключенні. Далі я додам відео, як це все підключається, і будемо дивитися, що у нас виходить, як це працює. Розпаковочка даного приладу, що ми бачимо? Ми бачимо невеликий прилад, на якому є один вихід Type-C. В принципі, більш нічого, прилад досить легенький, плата, ну, мабуть, є кабель Type-C, що не дивився. Так, є кабель Type-C, причому є Type-C на Type-C і кабель USB Type-C. Ну, мабуть, це залежить від того, який прилад. Ну, не показано, що тут є сімка, ну, дійсно існує ще варіант, в який встановлюється сімка. Прилад з сімкою буде дорожчий, прилично дорожчий, одразу скажу вам, тому, в принципі, таке. Ну, в більшості випадків насправді це не потрібно. Я ще вже говорив, що даний саме прилад недорогий, можна використовувати як інтернет, який є у вашій Теслі, має бути обов'язково, а також ви можете використати роздачу з вашого мобільного телефону. Суть роботи досить проста. Ви телефоном приєднуєтесь до цього приладу і до цього ж приладу приєднуєтесь за допомогою вашого планшету в Теслі. І відбувається синхронізація через браузер, що відкриває можливість роботи Android Auto і CarPlay. Ну що ж, вітаємо вас і тепер розповідаю. Ми бачимо прилад, його підключення. Більш детально зараз розглянемо. Перший спосіб підключення. Plug the product into the car USB port. Turn on your mobile phone hotspot before connecting. Бачимо CarKit. Натискаємо CarKit. Search for the product's Bluetooth signal and connect via Bluetooth on your phone. Choose Use CarPlay. Click on the Wi-Fi icon in the upper right corner of your car screen. Search for the product's Wi-Fi signal and input the original password. After the Wi-Fi connection is successful, be sure to take the Remind Connected in Drive. Go to the browser page of the car screen and enter the URL in the address bar to access wireless CarPlay. Тече пушком, і у вас відкривається ваш знайомий Android Auto. Plug the product into the car USB port. Далі ми другий спосіб підключення. Turn on your mobile phone hotspot before connecting. Самі магнітоли ви можете приєднати за допомогою точки роздачі інтернету. Turn on the Wi-Fi and Bluetooth on your Android phone. До речі, це можливо. Search for the product's Bluetooth signal and connect via Bluetooth on your phone. Click on the Wi-Fi icon in the upper right corner of your car screen. Search for the product's Wi-Fi signal and input the original password. After the Wi-Fi connection is successful, be sure to take the Remind Connected in Drive. Чому це важливо? Тому що під час руху у вас може вимикатися і включатись власна навігація. Go to the browser page of the car screen and enter the URL in the address bar to access wireless Android Auto. Режим Drive. Заходите і, в принципі, далі все зрозуміло. Приєдналися, у вас працює.
Insert the SIM card into the car slot. Це для приладу, в якому є SIM-карта. Plug the product into the car's USB port. Суть в тому, що даний прилад буде підтримувати. Click the upper right corner to turn on Wi-Fi and search for the product's Wi-Fi signal. Input the original password. Або можете користуватись декількома інтернетами різних операторів. After the Wi-Fi connection is successful, be sure to tick the remind connected in Drive. Enter to the car's green browser page and enter the URL in the address bar. Click on the top right corner to bookmark the site. Turn on iPhone Wi-Fi and Bluetooth. Find and click to connect the Bluetooth signal displayed on the car screen on your phone. Далі аналогічний спосіб підключення. Ви приєднуєтесь по Bluetooth. І все. Єдине, що не треба буде там робити маніпуляцію. Insert the SIM card into the car slot. Не з приладу, ви одразу попадаєте. Plug the product into the car's USB port. Я думаю, вам без проблем. Суть полягає в тому, що ви використовуєте деякого. Click the upper right corner to turn on Wi-Fi and search for the product's Wi-Fi signal. Input the original password. After the Wi-Fi connection is successful, be sure to tick the remind connected in Drive. Enter to the car's green browser page and enter the URL in the address bar. Робота активна, і це пов'язано з тим, що Tesla виробляється зараз в Китаї. Click on the top right corner to bookmark the site. Turn on phone Wi-Fi and Bluetooth. Find and click to connect the Bluetooth signal displayed on the car screen on your phone. Але і передбачили це, до речі. Wait for a while and enjoy wireless Android Auto. Keep the phone connected to the car's Bluetooth. Переваги в чому? Ви використовуєте досить зручний інтерфейс, який звикне нібито елемент Tesla монітору, Tesla системи, що в принципі достатньо круто і нормально. Ну, зараз показується ще для інших машин підключення, то було для троєчки, це для U. Бачите, на що він здатний. Є фотооновлення. То ви можете оновити через інтернет. Connect on the Bluetooth icon at the bottom right of the car screen to enter the Connect Phone interface. Find your phone's name and connect. Music and sound will be played from the car stereo. Call Tony. Calling Tony. Що є, можна під'єднати Spotify, якщо не звичайно проплачене або премію підписка. І більше того, до речі, я забув сказати, ви можете керувати цим всім прямо з на колесі рулю, що теж є дуже зручно. Навігація в роботі, коли їдеш, бачиш, як це все працює в реальному часі. Я вважаю, що це дуже гарна доробка, і власники Tesla мають оцінити саме того, чого в принципі не вистачає у системі Tesla. А так, в принципі, ось функціонал, як бачите, знайомий, все працює, все компактно, гарно, нічому не заважає, що в принципі досить прикольно. Можна ігри повністю приєднувати, все, що доступно увагу. Єдиним недоліком ви не можете переглядати YouTube. Це обмеження самого. Ну що ж, показую, як це працює. Дивимось уважно. Бачимо, що у нас є підключений прилад через USB. Я зайшов через браузер. Ось тут у нас браузер. Я зайшов в браузер. Набрав tech.com. Окей. І ви знаходитесь в Android Auto CarPlay. Так, зараз ще раз.
І ось, будь ласка, у вас буде ваша музика, ваша навігація Wise, і це в зручному форматі для зручного варіанту. Як підключити це все, ви дивились тільки що, різні варіанти. Ще раз нагадую, даний продукт буде у нас на сайті, внизу в описі посилання для його замовлення.